Доброго дня, маленькі наші юні творчаки, прекрасні наші дітки. Ми раді вітати вас сьогодні і вже щось для вас так підготували. Сьогодні ми будемо працювати з моїми прекрасними помічниками Настусею і В'ячеславом у нашій програмі «Ростіть великі». Для вас ми підготували такого гарнячого зайчика, прекрасного, вухастого та ще й усміхненого. А щоб було ще цікавіше, у нас для вас є казочка. А як казочка називається? Як білочка і зайчик подружилися. Прекрасна українська казка та навіть ще трохи гуцульська. Отож, про що наша казка, В'ячеслав? Про те, що як білочка і зайчик подружилися. На одній галявині, на узліссі, біля одного високого дерева, був собі зайчик з хатинкою. Так, давно він собі вже там жив, облюбував місцину, бо до городу з капустою рукою подати. А на самому вершечку білочка зробила собі хатку. Та й така цікава вона у нас. Що робила? Вона тільки смітила на зайчикову хатку. От вийде зранку, гляне на сонечко, візьме дзеркальце, думає, чого мені ще бракує. Поїсть шишок, покидає сміття. Та й на зайчикову хатку. А наш зайчик чи порун мітлу візьме, підмітає, так? І просить білочку, то схаменися, та може не варто. А білочка? Замітати будеш. Замітати будеш, каже, оце справжня білочка, так? Цікава дівчинка. А зайчикові? Та й хатинки жаль, так? Та й подвір'я. Та й подвір'я, але бере віник, та й за щораз підмітає, підмітає. Якось одного вечора... Зайчикові не спалося. І от почув він, коли вийшов на двір, якийсь хруст. А це що було? А це була... Куниця. Такий трохи більший від білочки звірок. З дуже гарним хутром, але хотіла нашкодити, так? Зайшла вона до білочки в хатку. І хотіла наказати білочку, пошкодити її майно та й хатку розвалити. Зайчик дивився, думає, треба... врятувати білочку і кричить. Білочко, тікай, до тебе, до нірки куниця лізе, так? Білка. Задивилася вікно і думає, що таке сталося? Ой, що сталося? Точно, лізе куниця та й до білчиної хатки. А зайчик мерщий, тікай, білочко, і куди? Через вікно вона стрибнула. Так, вистрибнула білка через вікно, а куниця хоп і в двері, тут як тут. А зайчик кличе її куди? До себе до хати. До себе в хатку кричить. Давай до мене, моя хатка міцніша. Зайшли вони до хатки. Так, врятувалися. Двері за собою зачинили. І з того моменту зайчик і білочка... подружилися, а білочка накидала в його город шкарлупки. Уже нічого не кидала, бо зайчик їй все пробачив, так? Який добрий зайчик. Отож, такого зайчика чи поруна, добрячка, ми будемо сьогодні розфарбовувати. А підготувала я для вас такі чудесні, гарні, кривічні зайчики. Так, вони є усміхненими. Кожен з нас знає, що з дитинства, хто буде дивитися. А дітки, особливо всі, люблять наших персонажів українських добрих казок. Це зайчиків. Буде у мене зайчик сірий, а ще я хотіла йому такий гарний кожушок зробити, буде він у мене білим, так? А хто яку одежину буде розфарбовувати, Настуся, який в тебе буде кожушок у зайчика? Коричневий. Коричневий буде. А у мене буде тілесний, але я обов'язково розфарбую узори. Працювати ми будемо сьогодні з вами з акриловими фарбами.
Обов'язково в кінці, коли ви розфарбуєте ваших персонажів, так якщо це мова йде про кераміку, в обов'язковому випадку візьміть, будь ласка, і полакуйте ваш виріб. А я тим часом малюватиму зайчика. А що, скажіть, будь ласка, які ваші улюблені персонажі? Сьогодні ми розповідали про Білочку та зайчика. А ще які? Які ти, Настя, любиш звірятка? Я люблю Колобка. О, Колобка. А, до речі, там також є зайчик. Угу. В'ячеслав, яку казку ти любиш? Я люблю рибку. Рибку. Ну, рибці трохи інші, бо зайчик – то польова тваринка, вона дика. А у рибці брали участь домашні тваринки, так? Угу. А я люблю всі українські народні казки. А чого ж навчає наша така гарна казка сьогоднішня, В'ячеслав? Та, що треба дружити і не кидати в чужий город сміття. А ще хочу сказати, ви знаєте, сьогоднішня казка така цікава тим, що зайчик у нас такий сміливий, врятував Білочку. Бо переважно у нас зайчик що робить? Все такий... Врятуйте мене. Врятуйте мене, бо я маленький зайчик, пострибачик. А ви знаєте, зайчики дуже швидко бігають. Оце їх якраз і рятує, так? У них такий стрибок, іноді до 1,5 метра, уявляєте, стрибає, так? Він відштовхується своїми нижніми лапками, допомагає передніми. І раз, а хто бачив зайчика, як він стрибає? А, правда, далеко. Так. Ось такого зайчика сьогодні ми з вами розфарбували. Розповідали казку, а заодно і створили у мене це український зайчик у гарному світлому кожушку. Так, а ще й орнаменти зробили як притаман на нашій українській народній казці. Ми фарбували, працювали, розповідали казку з моїми помічниками. А ви слідкуйте за нашими програмами. Творіть разом з нами та ростіть великі. До нових зустрічей!